Чоловік мешканки села Антоніни Олександрівни має інвалідність першої групи. Каже, у лікарні в Антонінах він перебуває на медичному обліку та постійно проходить лікування. У нього коксотроз тазобедрених суставів, він на костилях, і я його в Хмельницький чи в Красилів не маю як доставити, тому що ми не маємо таких коштів, як ми. Пенсіонери. І лікарню не потрібно закривати, тому що пенсіонер з Криворудки, з Кучманівки, якому 60-70 років, він зможе доїхати до Красилова стільки кілометрів. Але сьогодні фінансування до кінця року є, і сесію районної ради подавали про незакриття. Але ось якось так сталося зразу після виборів. Миттєво на другий день зразу закриття центральної районної лікарні. Чого ж народу обманювати? Скільки нас можна дурити? Любов Кузьміна понад 25 років працювала кухарем у лікарні. Люди надіяли, що будуть працювати. А як ви думаєте, сьогодні Криворудка 90 кілометрів до Красилова. Ви знаєте, які села, ви знаєте, які дороги. Ви знаєте, можна в Красилів попасти? Так мені предложили зараз помічником повара йти. Ну це посудомойка, да? Хоч по закону він не має права мені цього предложити. Він мене поставити повинен поваром. Що мені предложили їздити в Красилу? Вони там мені якийсь графік зробили, чорт маму знає який. Ну це 60 гривень. У мене ставка 0,75. Антонінська лікарня обслуговує громадян із 42 населених пунктів, каже голова селищної ради Наталя Кондратюк. За її словами, із них 17 сіл, які увійшли в ОТГ. Каже, причиною закриття називають неможливість отримати ліцензію. На сьогоднішній день залишається ПМСД, екстрена медична допомога є і денний стаціонар. Це буде працювати з 9 до 9 вечора і в суботу до 4 години дня. На що, звичайно, люди обурені, бо не всі можуть добратися до своїх населених пунктів. Я ж говорю, що до 40-60 кілометрів, щоб нема де переночувати. Да, антонінці можуть бути на денному стаціонарі, але різні захворювання і різні люди, в основному похилого віку. Ну, баба заслабла, серце зловило. Я дзвоню. Хто має цю людину спасати? Буде їхати да, Кусманівці. Скоро в Кусманівці. Хай за 15 хвилин вона від лікарні повинна бути в населеному пункті за 15 хвилин. Кусманівку треба їхати 45 хвилин, щоб ви знали. Люди добрі. То ще не заїде. Я працював. Ще не заїде. І назад 45 хвилин. Що цей людини буде? Ще не встигне. Вмерти по дорозі вона може. Не встигне її привезти. Понад 15 років до Антонінської центральної районної лікарні не приходили на роботу нові фахівці, розповідає депутат територіальної громади Юрій Прокопчук. У нас лишилися практично одні пенсіонери, врачі. Завтра вони підуть на пенсію, лікувати нас не буде кому. Тому ми просимо районну раду, і будемо звертатися на обласну раду, щоб нам сюди надали і хірурга, і кардіолога, і нейропатолога, для того, щоб давати належне лікування для наших громадян. У четвер, 2 травня, громада знову збереться у центрі села, каже Наталя Кондратюк, для того, аби обговорити можливі варіанти збереження 10 ліжок у лікарні. Для цього на 10-ту годину запрошений головний лікар центральної районної лікарні, депутати районної ради та фінансисти. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, новини Поділля, центр.